Отже, Олег Ляшко перетворюється на головного бойового півня Верховної Ради. Цього тижня він спровокував відразу кілька рукопашних. Ключову із екс-командиром батальйону «Айдар» Сергієм Мельничуком. Той увійшов до парламенту за списком радикальної партії, але був виключений з фракції. Тепер Мельничук вирішив увійти до групи «Воля народу» Ігоря Єремєєва. За це Ляшко обізвав його тушкою. Далі почалася буквально розбірка. Ляшко та Єремєєв голосно з'ясовували, чия тушка Мельничук. Спікер Володимир Гройсман змушений був закрити засідання, але депутати не вгамувалися і перемістилися в кулуари. Там Ляшко і Мельничук розгромили прес-поінт для брифінгів. Словом, гідно, як і належить депутатам, вирішили усі питання. Ну, в результаті Сергій Мельничук відсторонений від участі в кількох засіданнях Ради, а Ляшко публічно вибачився. Так, нинішній парламент відзначив перші 100 днів своєї роботи. Щоправда, до цієї дати депутати зробили і перший крок до зняття із себе недоторканності. Проголосували відповідне рішення, тепер треба вилучити кілька статей з Конституції. І якщо Конституційний суд дозволить це зробити, то вже восени депутатська недоторканність може бути ліквідована. Ну, звісно, якщо депутати не передумають. Бо часто вони кажуть одне, а роблять зовсім інше. От, приміром, як стосовно депутатських пільг. Хто насправді від них відмовився, а хто користується наповно? Розслідування Лариси Задорожної. Біля Верховної Ради нова мода. Раніше тут стояли автомобілі у два ряди, така собі VIP-парковка. Зараз, бачите, все скромніше, лише один ряд. Депутати виходять із машин за кілька метрів від парламенту і пішки йдуть на роботу, демонструючи, вони стали ближче до народу. А депутат Гаврилюк на роботу добирається маршруткою і метро, хоча має право викликати службову автівку. Година на день ще не скасована депутатська пільга. Зарплату отримав, зразу пішов, на 100 гривень взяв вже жетонів і маю. Якщо я викличу автомобіль, він буде дорожче, чим я зараз сяду, дам 4 гривні. Каже, парламент розчарував, думав, там серйозні люди. Там бардак, ніхто нічого не хоче робити. Гульба, крики, приходять будь-то порішати свої питання. Немає порядку не тільки у залі. І місяця виявилося замало, аби депутати оприлюднили свої декларації про доходи за 2013-й на парламентському сайті, як того вимагав спікер Гройсман. Депутатка Заліщук боролася за таку публічність майже 5 років. Але 12 депутатів досі не розкрили свої доходи. От зараз будь-яке прізвище Ляшко, так? Дивимося. До речі, немає, бачите? Це означає, що він, не знаю, боїться, не хоче. Дуже весна. Морж Гончаренко плаває двічі на тиждень. Дольче віт у своїх колег спостерігати йому дивно. Коли бачиш чоловіка, який там з телефоном вірту, приїжджає на якомусь Бентлі, а там в декларації у нього 50 тисяч гривень. Хоча і сам потрапив в неоднозначну історію під час затримання у Москві. Деньги ваші? Кольочок содержимого мій. 6150 доларів. Є один друг, він, ну, одесит, но он бізнесмен, ще работает в Росії уже много лет, і він передав мені, він це вже не перший раз делает, деньги на наш фонд помощь АТО. Зараз нардепи звітують, що заробили за минулий рік. Які результати все равно увидим. Посмотрите. Только мы. Чесно. Ну, мільйон є? Да. У Верховній Раді більше 100 мільйонерів. Але копійка копійку береже. Це список тих, хто отримує компенсацію на проживання у столиці. 92 депутати у січні, 184 у лютому. Є серед нужденних і мільйонери. Наприклад, депутат Кісе, у його сім'ї аж 8 квартир і будинків. У депутата Пресмана 5, а ще у гаражі 5 авто, в тому числі Майбах і Бентлі. Мільйонер Андрій Вадатурський також бере житлову компенсацію. Не нужно заниматься популизмом, не нужно показывать, что ты там пытаешься прожить там на 5-600. Депутат запрошує подивитись, на що він витрачає 14 тисяч бюджетних гривень щомісяця, плюс 3 тисячі з власної кишені за другу кімнату. Так, ви задали вопрос, пожалуйста, проходите, смотрите.
мікроварка. Це довольно-таки удобна штука. Вадатурський каже, не там шукаєте. Він мільйонер офіційний, оскільки таких, що не світять статки. Не потрібно показувати те, що на виду. Але скорочуючи виплати працюючим пенсіонерам, чи не було б чесно скоротити бюджетні витрати на проживання депутатського корпусу? Ріелтор показує, скільки коштує пристойна квартира у столиці. Це квартира по 6 тисяч з євроремонтом, з встроєною кухнею. А депутати чомусь знімають квартири щонайменше за 12 тисяч. У декого з цифрами взагалі плутанина. Ось депутатка Альона Кошелєва, яка не змогла згадати, який державний устрій України. Цього разу забула, що отримала компенсацію за лютий. Зате не забула підкреслити, у січні грошей не брала. Я планувала з'їхати на зйомну квартиру, тому що в гостиниці жити неудобно. І що ви зробили? І що я не з'їхала, і квартиру не зняла, і компенсацію не взяла, з гостиниці з'їхала. А де ви живете зараз? Зараз у знайомих, але буду жити на зйомній квартирі. На наступній неділі поділюся. Квартирою буде ще визначатися, а за гроші в бухгалтерії вже розписалася. За них депутати нікому і ніколи не звітують. 13800 – це сума, яка перевищує навіть депутатську зарплатню. Держава приблизно 15 мільйонів гривень в рік буде витрачати на компенсацію за житло. І що тут такого, дивуються у регламентному комітеті? Виборець знає про ці гроші, про те, що ті гроші витрачаються на оренду житла. Я не знаю, я виборець. Що ви? Я виборець також, я не знаю, чи витрачає депутат гроші на житло. Орендувати житло, виконуючи вимоги відповідного положення, було доволі складно. Потрібно було укласти договір, був цілий ряд вимог, і тому цю ситуацію спростили. Жодного чеку, жодної квитанції і за гроші на виконання депутатських повноважень. Парламентарій минулих скликань Тарас Чорновіл привідкриває завісу. Каже, навряд чи щось змінилось. Завжди тихенько мовчали депутати, що було насправді дві депутатських зарплати. Це було приблизно 17 з копійками тисяч гривень на руки. Останнім часом нібито скоротилося в два рази ця сума, але все-таки вона існує. І зарплату, і житлову компенсацію, і депутатські отримують як сумлінні нардепи, так і прогульники. Це топ-шістка. Якщо з Білецьким і Ярошем зрозуміло, на війні, то з іншими питання. У Раді були 4-5 разів. Ви бачили хоч раз депутата живого? Ні, я не бачив. Депутат Добкін в моєму комітеті, я його не бачив на засіданнях, по-моєму, ні разу. З декларацією Михайла Добкіна взагалі виходить цікава історія. 44 квадратних метри – квартира колишнього харківського губернатора. Ми розшукали її. Я не вихожу, але він тут не буває. Я не бачив. Цей молодик вибігає якраз із помешкання Добкіна. Звичайна хрущовка в спальному, непрестижному районі Харкова. А де вона? Скажи, а ви хто? Але найвтаємничіша історія в парламенті – це помічники депутатів. Інститут медіаправа судився з апаратом Ради кілька років і програвав, а оприлюднили список тільки зараз. Можна встановити зв'язки між різними бізнесменами, між зв'язаними підприємствами, між родичами, коли банально деякі депутати можуть брати на роботу, чи своїх родичів, чи родичів один одного. Ось депутат Лук'янчук. У нього в помічниках дружина депутата Бабенка. Вгадайте, хто помічник у нардепа Бабенка? Правильно, дружина депутата Лук'янчука. Ким працює ваша дружина? Моя дружина працює. Але сказав, що помічником депутата. Ну, вона, це не основна її робота. Да, помічником, да. У якого депутата? Не пам'ятаю. Ну, подивіться список, будь ласка. А так може бути, ну, що... Я ж не лізу в особисте життя моєї дружини. У нинішній Раді рекордсмен за кількістю помічників – ось цей депутат. Охорона перекриває нам камеру. У Михайла Ланьо 23 помічники і жодного депутатського запиту. Що ви з ними робите? Навіщо вам так багато? Я з ними нічого не працюю, вони працюють. А чому так много? Ви рекордсмен просто. Ну чому? То ще мало. Скільки можна? 32? Самі ж помічники на пресу реагують так. Популярно ще сказати, да вообще этим депутатам им копейки не надо платить, сволочи, кровососи. Если этот парламент будет заниматься реформами, то этот парламент оправдает каждую копейку, которая на него потрачена. Парламентською бухгалтерією ми поцікавилися в апараті Ради. Жодної відповіді ні про компенсації, ні про декларації, ані про те, чи хтось взагалі контролює, як співвідносяться витрати та прибутки депутатів. От і виходить, що нещодавне рішення народних обранців зменшити собі зарплату було лише піар-акцією. Лариса Задорожна, «Факти тижня».